Ай. Тобто запам'ятовуйте, який звук був до ремонту. Слухайте уважно. Увага! Який звук буде після ремонту. Доброго дня, Тернопіль! Дивіться, ваш компресор ми отримали. Ставимо експрес-діагностика, поставили його на обкаточку. На випробовування, ось так. Буде перший пуск. В такому режимі. Дивимось. Пуск! Ай, звук такий не дуже хороший, аж зуби болять. Ну нічого, він нас можна тут трошки покрити. Ну це свідчить про те, що є виробітка. А хто його знає? Шатуни? Тобто втулки шатунів. Ай. Тобто запам'ятовуйте, який звук був до ремонту. Слухайте уважно. Увага! Який звук буде після ремонту. Так, по викиду масла, ну поки що нічого немає. Вам не скажу, бо тому що основа була, що він викидає масло. Ну основа зараз я вам кажу, що є. Ага, все, я вже бачу, що вам проблема. Вже можна показати нормально. Все, це є. Вийшов палець. Вийшов палець з поршня. Називає. Так, окей, подивимось тепер більш детальніше. Ось тут, бачите? Масло кидає. Тепер от чого масло кидає? От бачите, скільки є виробітки? Вийшов палець. Вийшов палець або стопорне кільце. Швидше за все, аж пальцем вже пішло. Почало черкати циліндр. Заміна циліндра? Заміна. Краще розбираємо і тоді вже по факту вам скажу, що замінювати буде це. Тут не бачу поки що нічого. Ну та є також, є пази. Ну його вже розбирали вам. Його розбирали, бо тому що видно, що на герметик ставили. Я бачу. Ну і цей поршень в одній точці дуже сильно має шат. Окей. Розбираємо, дефектуємо, дивимось. І ремонтуємо. Загальний вигляд. Є ПКУ, компресор FB2105, компресорний блок. Що сказати, більше нічого не скажу, тому що нема сенсу його отак в холосту обкатувати з такими шумами, з такими стукотами. Це є нехарактерний звук для такого компресора, для такої компресорної голови. Ну, це треба було отак довести до такого рівня. Це не за день таке робиться. Прокладки були цілі. Тобто прокладку не прорвало ніде. Тобто основне, що було, це викид масла. Ну, ми бачимо. Тобто ось тут, ще раз подивимось. Бачите, так? Хоча циліндри ще навіть мають де-не-де хон. Ну, щось сталося. Можливо, хтось ремонтував, не поставив вам кільця стопорного. Таке буває. Є такі люди. Ну, отже, все. Більше нічого нового зараз не покажу. По факту розбираємо, дивимось. Робимо. І кільця стопорного ми тут і не знайшли. Тобто переглянули все ретельно. Тільки знайшовся ось такий мул. Тобто це
свідчить про те, ну ось це все бачите, масло злилося і все, що є на дні картера. Тобто це є ознакою того, що масло не замінювалося вчасно, повністю не зливалося, можливо, тільки доливалося. І все. Дуже рідко його замінювали, якщо замінювали. І кільце стопорне, він же у вас ремонтувався цей компресор, так? Тому хто ж його не встановив? Попередній, хто його ремонтував, кільця вам не встановили. І маєте ефект. Все, працюємо далі. Так, відчуваєте різницю зараз? Тобто це є заміна шатунів, пальців, кілець, циліндра. Ну, ви гарно, прекрасно відчуваєте різницю. Значить, дивіться, пройшло 40 хвилин обкатки компресора, компресорного блоку. Маса підкидає, як бачите, як підкидає. Отак і підкидає. Тобто мінімум. Це все допустимо, це все в межах норми. Посторонні шуми відсутні. Температура також в нормі. Так, рівень масла. Рівень масла є, бачите. Тобто він ще буде годину 20, півтори години хай ще попрацює в такому режимі. Щоб вже цілком упевнитися, що все окей. Тоді ставимо клапані плити, кришки. Дотягуємо все динамометричним ключем. І будемо готові відправляти вже вам. Ось загальний вигляд. Тобто кашечки готуються. Почати вже готові. Це в процесі. Ладно. Давайте подивимось про FB 2105. А тут що додати? Тут додати вже немає нічого. Все є, все бачите. На початках бажано його не перегрівати, бо тому що кільця мають притертися, прийняти форму циліндра. Ось так. Якщо все буде зроблено, буде він довго працювати. Головне правильно експлуатувати. А на рахунок викиду масла, тобто дивіться, все одно цей поршневий компресор, він буде кидати масло. Будь-який поршневий компресор, масло заповнений, масло вам підкидає. Якийсь більше, якийсь в меншій мірі підкидає. Тобто тут зроблено все, щоб мінімізувати цей викид масла, все до заводських норм приведено. Ну все, красавчик. Значить, дивіться, ваш компресор вже готовий, випробуваний, зібраний та готовий до відправки. Що ставалося ще? Тобто це коліно ми поставили нове, не варене, хороше, якісне. Ваше було вже підварене. Ось бачите, зараз вам покажу. Ну і в процесі монтажу воно взяло і лопнуло. Ну нічого страшного, у нас є. У нас це коліно було запасне, тобто це вам даємо також у подарунок разом з маслом, разом з фільтрами. Бо тому що, ось дивіться, це ваші фільтра, фільтр повітряний. Ось, до такого стану не доводьте абсолютно, бо тому що не годиться така експлуатація, це не є правильна експлуатація. Берете, частіше замінюєте. Закріпіть за це когось, якусь людину, хто буде за це відповідати. І все буде добре. З основного берете, ще виконуєте дотяжку. Ось тих з'єднань. 30 мотогодин, 30-40 мотогодин приходить, робите дотягування
І все. І не забувайте про направлення руху. А так, усім дякую за увагу. Щасливо!